початку відкриття Європейського тижня сталої енергетики прибули навіть представники Європейського Союзу. На протязі цього тижня у місті Луцьку відбуватимуться дискусії, відбуватимуться зустрічі. Гості, які приїдуть до міста Луцька, які приїхали, вже будуть ділитися тим досвідом, напрацюваннями, які сьогодні вже є в світовій практиці по впровадженню енергоефективних технологій. Energy efficiency and renewable energy are serious topics. Енергоефективність та відновлювальні джерела енергії – це дуже важлива тема. It's no secret that that Ukraine has had to take a number of steps on that already. It's no secret that that energy use in Ukraine until a few years ago was very, very far behind the European standards. Звичайно, немає секрету, що Україна має пройти надзвичайно важливі кроки. І не дивно, що ще кілька років назад Україна була позаду європейських стандартів. So we believe it is in the best interest of Ukraine to have taken some courageous reform steps already. Я розумію, що це надзвичайно сміливий крок для України, який у напрямку реформування. Наш проект USAID муніципальна енергетична реформа підтримує 17 міст України, включаючи Луцьк. Assisting to implement measures on energy efficiency and clean energy introduction. І ми допомагаємо цим містам в реалізації енергоефективних заходів і заходів чистої енергії. Це зробили студенти нашої кафедри, Луцький національний технічний університет, кафедра приладобудування. Це макет вітряної установки, тобто установка для випробування ефективності різних видів вітряних турбін. А в чому новація цього винаходу вашого? Ну, такі є вже такі речі, чи це щось нове? Це є речі, але це великі аеродинамічні труби, які вже окрема будівля, окрема енергоустановка. Це портативно. Майже портативно, так.